Вітаємо. Цей захист відбувається в партнерстві Львівського міжнародного форуму видавців та літературної премії ЄС за підтримки Українського культурного фонду. І сьогодні в гостях з нами маємо Калію Пападаки, грецьку письменницю, авторку, яка отримала Європейську літературну премію у 2017 році за роман «Дендрітес» та «Іран Соля». Це іспанська письменниця, її роман «Кантою і ля Монтая Байя». Я співаю і гора танцює. Отримала літературну премію ЄС у 2020 році. Отож, фокусна тема цього річного форуму пов'язана з ідеєю зростання, ідеєю дорослішання. Це обумовлюється тим, що вже 30 років, відколи Україна здобула незалежність, і ми сприймаємо це як вік зрілості, вік дорослості. І загалом, коли я думаю про вік як явище, мені завжди здається, що ми посилаємось на попереднє розуміння віку. Часто можна від когось почути, ти виглядаєш, поводишся молодше чи старше, ніж ти є. Але потім, аналізуючи це, я розумію, що ми посилаємось на попереднє покоління. І тепер ідея віку, сприйняття віку, ідея зростання досить корінно змінилося. Отже, хочу вас запитати, як ви розумієте дорослішання, зростання, як ви розумієте вік, як він пов'язаний з часом? Отже, розкажіть, як ви це розумієте? Кая, почнете розмову? Залюбки. Це завжди пов'язано з нашим віком, на якому етапі життя ми знаходимося. І це зовсім інакше, коли на 20 чи 30 і коли нам 40. Ми виходимо на певне плато. Ми починаємо усвідомлювати, що ми вже турбуємось про речі, якими ми раніше не переймалися. Також питання, що таке успіх? У Сполучених Штатах, якщо ти не досягнув успіху до 30, то невдаха. Це певні цінності, що успіх має настати рано. І це, звісно, передусім стосується бізнесу, адже в мистецтві тут зовсім інакше. Бо чим доросліше ми стаємо, тим краще ми пишемо. Каже, що гарні романи пишуть люди, які досягли певного рівня дорослішання і зрілості. А зрілість можна досягнути лише живучи. Звісно, можна багато читати, можна займатися самоосвітою, виховувати свій смак у книжках, у фільмах, у мистецтві. Але лише живучи ми отримуємо цей додатковий плюс, коли ми розуміємо суть справи. Отже, це залежить. Я почуваюся старшою, звісно, але тепер мені стало і важче писати, бо чим старше стаєш, чим краще розумієш, про що варто писати, тим важче стає писати, тим важче знаходяться слова. Тут негативний зв'язок радше. Молодості мова часто є більш поетична, слова більші, можна звучати трохи помпосно. Я бачу, що в 20 я писала зовсім інакше, ніж пишу зараз. Я також працюю в кіноіндустрії, я сценаристка, і я бачу, що менше кажу, тим більш сфокусованими є мої слова, тим краще я передаю зміст. І тому я ретельніше тепер відбираю слова. І нам дійсно потрібно звужувати наші вибори, дуже точно відбирати слова. І така ощадність у слові збагачує текст. Чим менше слів, тим краще. Ірен, просимо. Мені було надзвичайно цікаво слухати слова Калії про те, як вона казала, що письмо дорослішає разом з нами. Говорячи про вік, дорослішання і ваше питання, то скажу, що це в великій мірі залежить від сприйняття, від ракурсу.
Коли ви поставили це питання, я пригадала епізод свого життя. Коли мені було лише 17 років, я була значно молодша, я працювала з дітьми у літньому таборі. І тоді було страшенно смішно, бо дітям було, скажімо, там 5, 6, 7, 8 років. І коли вони сприймали нас, ми їх питали: «Як ви думаєте, скільки нам років?» Вони неодмінно відповідали: 40. А нам насправді було 16, 17, 18 років самим. Але для них 40 – це вік дорослішання, адже їхнім батькам було по 40. Отже, всі, хто виглядали дорослим, мусив мати хоча б 40-ку. Нам було надзвичайно смішно, бо я собі думала, та я ж діти недалеко від вас втекла, ніж близька до ваших батьків. І у своїй книжці «Кантуя Ілямантання Бая», я співаю і гора танцюю, я багато про це думаю, про вік, про час, про сприйняття віку і часу. І я розумію, що все людське життя, скільки там дано віку, 60, 70, 80 років, це багато. І є час багато чого встигнути на цьому людському шляху. Це виросте і багато що пізнати, кохати, народити дітей, страждати. І пишучи роман, я також намагалася думати про те, що час сприймається по-різному. Отже, як гора сприймає час, чи як гриб сприймає час. І розуміє, наскільки це відмінно. І що все людське життя для гори може сприйматися лише як коротка мить, менше ніж секунду. Отже, так, це надзвичайно цікаві питання. Тепер пригадую, що дивилася науково-популярний фільм на National Geographic, і там показували сприйняття часу різними істотами, починаючи від метелика, який живе лише кілька хвилин, до слона, який виношує дитинку майже 2 роки. І було надзвичайно гарно передано оце відчуття прискорення метелика і сповільненого часу для слона, де все відбувається неквапно. І дійсно ми відчуваємо час по-різному. Є люди, які живуть дуже швидко, які інакше не можуть, а інші смакують час. І є культура повільного життя, яка набирає тепер популярності, бо люди усвідомлюють, що вигорання – це не найкращий шлях. І варто сповільнитися. Знаєте, Гасько, мені надзвичайно запало в серці слова Ірен про гору. Коли ми думаємо про гору, це нерухомий об'єкт, який пов'язаний з рухомими. Отже, є елемент статики. І процес, звісно, є повільного згорання, який розгортається в часі. І при цьому гора нерухома. І тут ще складніше для гори. Все рухається, а гора стоїть собі. Ви трохи вже цю тему зачепили у своїй першій відповіді, але хотілося б зануритися в цю тему. Адже, говорячи про творчість, в звичному світі не сприймається як доросле заняття, як серйозна справа. Щоб бути творчою особистістю, потрібно зберігати дитину у душі, мати постійний діалог з цією дитиною. Отже, як пов'язати те, про що ви говорили, цю звілість і збереження наївності, дитячості, дитячого світосприйняття? В історії Ірени ті історії про дітей мені надзвичайно було цікаво, коли діти обговорюють дітей, вони, обговорюючи дітей, кажуть, що о, вона стара, вона скоро помре, їй вже 38. Отже, як пов'язати творчу роботу, зрілість, дорослість і дитяче світосприйняття, яке для цього необхідне? Так, напевно, це якийсь момент самозбереження. Саме тому ми і обрали цей життєвий шлях. Він непростий, бо грошей в ньому нема, це зрозуміло. Отже, маємо займатися багато чим, щоб писати. Маємо трохи десь перекладати, десь маємо і сценарії писати,
трохи редагувати, але так чи інакше, це наше самозбереження і реалізація потреби писати, бо ніщо інше настільки добре ми не можемо робити. Це внутрішня потреба. Для когось це означає ніколи не дорослішати. І хтось може нас серйозно не сприймати. Часто люди кажуть, пішли гуляти, пішли туди-сюди. Не кажуть, я пишу. Та напишеш завтра, напишеш післязавтра. Як казала Ірена, це все залежить від сприйняття і нашого співрозмовника. Але потрібно бути наполегливим. Потрібно зберігати це у собі і підтримувати цей внутрішній запал у душі, бо без нього не буде ні мистецтва, не буде справжнього процесу творіння. Це наш майданчик. А часом на майданчику відбуваються дуже серйозні речі, якісь нещасні випадки, а то й вбивства, ревнощі. Це насправді цитата з книжки, яку я перекладала британського письменника, який писав, що якби я хотів пізнати людську природу, мені достатньо було б піти на дитячий майданчик, де бавляться 5-річні діти. Там ми побачимо все – любов, ненависть, конкуренцію, заздрощі. Так, дійсно, бо мова приховує ці речі. Лише наші дії видають, ким ми є насправді. Ірен, я згодна з цією ідеєю. Ірен, я цілковито згодна з цією ідеєю. Мені подобається ідея гри як поняття, і це важливо в моїй роботі, в моєму письму. І я завжди кажу, що гра – це надзвичайно серйозно. І я вважаю, що діти також грають надзвичайно серйозно. Вони вкладають в гру всю свою душу, свої думки, свою мудрість, свої прагнення. Тому в моїй роботі багато ігор, багато гри, і це нас пов'язує з дітьми. Коли ми маємо достатньо відваги ризикувати, постійно вчитися, постійно ставити питання, і дивуватися, і чудуватися з історій. Хоча вважаю, що зростання – це добре, і, звісно, я хочу подорослішати, і хочу, і, звісно, що не хочу бути тим загубленим хлопчиком з Пітер Пена, зовсім ні, проте хочу зберегти цей вогонь. Хочу зберегти цю пристрасть, яка живить мою творчість. Ірен, ви праві, бо якщо подумаємо про казки і про гру, насправді це вид соціалізації дітей. Так вони засвоюють цінності, правила, обмеження. Це спосіб навчання, звісно. Раз про це зайшла мова, і обоє з вас згадали Пітера Пена, для мене це також була, якщо не найулюбленіша книжка, то пам'ятаю, як глибоко мене зворушила ця книжка під час першого перечитання, коли всі мусили дорослішати, а Пітер Пен залишався хлопчиком. Пригадую це почуття. І найцікавіше, коли я читала цю книжку доньці, коли було 5 років, чи як, вона, напевно, відчула мою тривогу, бо наприкінці я вже знову майже ридала. І вона також була глибоко зворушена цим. Отже, ідея літератури для дітей. Казки, класичні чи сучасні, написані сучасними письменниками. Які ваші улюблені, які розповідають про дорослішання? І взагалі, не обов'язково обмежуючись дитячою літературою, а творами, які піднімають питання зростання і дорослішання. Дозволите перший?
Я завжди згадую твір Бити Пересмішника Гарпера Лі. Це одна з найкращих книжок, в якій йдеться про невинність, що таке справедливість, що таке стосунки між расами. І як шестирічна дитина це пізнає. Дії відбуваються на півдні Сполучених Штатів Америки. Завжди згадую цей твір, а також, звісно, «Ловець у житті». Ця книжка відіграла велику роль у моєму житті. І насправді тут не стільки йдеться про зростання, але все ж таки є твір Флобера «Виховання почуттів». Це один з найкращих творів, де йдеться про дорослішання у стосунках, у почуттях, у революційній Франції того часу. Отже, ці три книжки мені спадають на думку одразу. Перша книжка, яка мені спадає на думку, яка мене подумки одразу переносить в завершення мого дитинства, в початок мого підліткового віку, це, звісно, «Ловець над прірвою у житті», де Холден Кофілд страшенно розлючений того вечора в Нью-Йорку, розлючений на геть усіх. І мені це було надзвичайно важливо. Пригадую, що прочитавши цю книжку, я намагалася переконати всіх прочитати її також. І реакції на цю книжку були надзвичайно різні. Пригадую, що мама, скажімо, взагалі не сприйняла цю книжку. Вона казала, я не розумію, чого він постійно розлючений, чого він постійно злий. Вона, звісно, була старша, ніж я, і вона не відчула зв'язку з Холденом Кофілдом. А інші друзі, які читали книжки, вони полюбили цю книжку. Дивно, як ці книжки можуть або зв'язувати з людьми, або ні, залежно від того, на якому етапі життя ми знаходимося. А тепер поговоримо про вашу творчість. Калі, в вашій книжці «Дентрітес» йдеться про підлітків, а також про дорослих, які переживають непрості часи, які згадують минуле. У книжці є герой, підліток, жива й голова, який втікає, і через нього згадуються старі сімейні таємниці, і зворушуються старі незагоєні сімейні рани. Тож розкажіть нам більше про цю книжку, про героїв, про те, як вони еволюціонують, як вони зростають, як вони розвиваються. Без спойлерів, але для того, щоб українські видавці зацікавилися у вашій книжці. Цікаво. Знаєте, що означає слово «дендріти»? Бо це дуже значимо для розуміння структури книжки. І ви абсолютно праві. Власне, з цього починається книжка, власне, все починається тоді, коли підліток втікає і цей брат головної героїні і розпочинає книжку своєї втечі. Дендріти, отже, це є синапсиси нейронів, які передають інформацію і зберігають спогади. Отже, в цій книжці йде про те, який слід ми хочемо залишити після себе. Але відбитки – це відбиток батьківщини, який ми маємо в себе. Бо книжка йде про іммігрантів, які приїхали в Сполучені Штати і намагаються реалізувати свою американську мрію. Є три покоління іммігрантів. А також дендріти – це те, що ми бачимо в вікнах під час зими. Це такі кристалеві, ідеальні утворення, які кристалічні і унікальні. Адже кожна сніжинка є унікальною, неповторною. І знову ж таки, дендро грецькою мовою означає дерево чи деревоподібне утворення. Отже, тут йдеться про сніжинки, які уособлюють людське життя, які є непересічні в красі і в змісті. Ну, мить. Сніжинки кружляють у повітрі і зникають, як і зникає людське життя. Так само я
обігрує ідею сімейного древа, адже тут йдеться про три покоління. Тут багаторівневі змісти. І я їй хотіла розповісти історію про людей, які намагаються створитися життя, які хотіли реалізувати американську мрію і лишити по собі слід. Ось і все, що спробуєш залишити по собі, і зникаєш, і не знаєш, що буде далі. А це й робимо письменники. Ми намагаємося щось залишити для інших, хоч ми можемо трохи егоїсти у цьому. Ось про що йдеться у цій книжці. І ви праві, тут йдеться про халамидника, підлітка, як він змінює життя інших людей. Бо історія взагалі не про нього. Йдеться про те, що він залишає по собі, і з чого починається розповідь. Також у книжці є двоє героїнь, дівчаток, які надзвичайно важливі. Одна з них афроамериканського наполовину портриканського походження. Вона виросла в Камдені, в Нью-Джерсі, 1980-х роках, де було жахливе місце. Там було багато корупції і висока злочинність. А друга дівчинка – це греко-американка в другому поколінні. Йдеться про травми, які діти успадкували від своїх батьків. Бо завжди друге покоління намагається жити вже в країні, вільно говорити мовою, відірватися від колишньої країни походження. Адже їхні батьки погано говорять мовою, говорять з акцентом, а ти намагаєшся вписатися, але тебе не приймають. І є, звісно, боротьба з батьками, які також намагаються вписати, але не можуть, і далі згадують і мріють про батьківщину. І старі травми якось вже заживають, коли приходить третє покоління. У цій книжці йдеться про це, про пошук рівноваги, про спробу вписатися, але неспроможність вписатися, про цю внутрішню боротьбу. Це постійна боротьба за виживання і за пошук свого місця у житті. Це нам дуже близько, адже є багато українських мігрантів, кілька поколінь і в Канаді, і в Сполучених Штатах, і те, що ви розповідаєте, зачіпає, заживе. У вашому творі, Ірен, я ще раз спробую гарно вимити «Канто і ля монтанья бая», я співаю і гора танцює. Видається з опису книжку, що це міфічно-поетичний твір, і він мені нагадує твір української поетки, 150-річчя від народження якої ми відзначаємо цього року. Це Лесі Українки, звісно. У неї найвідоміший твір «Лісова пісня», де також йдеться про лісові міфічні істоти і згадується українська міфологія. Отже, розкажіть нам, будь ласка, трошки більше про це. Коли ми згадуємо сучасну літературу, то ми думаємо, що люди будуть писати про підлітків в центрому Центрального парку Нью-Йорку. А у вас тут суцільна містика. Розкажіть нам більше, чому ви вибрали такий метод і що це для вас означає? Чому ви згадуєте давні і сучасні явища і їх об'єднуєте у своїй книжці? Напевно, на початок розповім вам, що виросла у малесенькому містечку, в сільській місцевості. І виростаючи, у мене було прагнення втекти звідти якомога швидше. Я вважала, що я мала виїхати і жити в Марселоні, чи Лондоні, чи Нью-Йорку, для того, щоб бути в змозі розповісти гарні історії, для того, щоб розповісти універсальні історії, щоб розповісти щось, що буде відгукуватися у серці усіх. І як тільки мені виповнилося 18, я втекла. Я виїхала звідти якомога швидше і стала жити в Барселоні, там прожила 5 років, потім в Рейк'явіці в Ісландії жила, а потім в Великобританії переїхала, навчалася і працювала там понад 6 років. І подорожуючи, живучи в всіх цих містах, я стала дивитися довкола себе, і я усвідомила, що хоча я могла би написати надзвичайно цікавий роман, який відбувається чи в Лондоні, чи який відбувається в Барселоні, однак
я не хотіла про це писати в ту мить. І що я прагну написати роман, який відбувається в Піренеях, який розповідає зовсім інші історії. Але при цьому залишатися надзвичайно сучасним романом, який би відгукнувся у серці людей з будь-якої країни світу. Тому я усвідомила, що я хочу розповісти ці історії, які сталися в Піренеях. Це історія родини, яка переживає два надзвичайно насильницькі смерті у горах. І також я хотіла би розповісти ці історії очима і з ракурсу усіх причетних. Усіх, хто жив в цих горах, усіх, хто проходив цими горами. І коли я кажу усіх, я маю на увазі, направду, усіх людей, які там жили, які живуть зараз, людей, які жили і померли, але також і тварин, які живуть у горах, грибів, які живуть у горах, а також буревію, який прийшов тими горами. Мені хотілося поміркувати про міфологічні створіння, які живуть у горах. Це я і пробувала робити в романі. Кожний розділ є інший. І ви розумієте, що розповідь ведеться від імені Буревію, який бачить гору зверху, де буря прилітає на гору і виливається дощем на гору. І я хотіла, використовуючи цю структуру, використовуючи таку гру, адже ми говорили про гру раніше, з одного боку, я хотіла насолодитися просто різними можливостями мови та уяви, поекспериментувати з цим, з використанням літературних засобів, розповідаючи історію очима всіх цих персонажів. А з іншого боку, я намагалася представити і розіграти ідеї і думки, і спробувати поміркувати про надзвичайно важливі і глибокі речі з різних ракурсів. Наприклад, як час сприймається різними істотами, залежно від того, чи це людина, чи гриби, чи гора. Поговорити про життя і смерть, як ми по-різному можемо це сприймати, по-різному, залежно від того, ким ми є. Бо ми маємо антропоцентризм. Ідея в тому, що людина є в епіцентрі світу, і все, що відбувається довкола нас, відбувається через нас, чи для нас, чи по відношенню до нас. І багато інших речей, таких як насильство, природа. Чи події після громадянської війни в Іспанії. Тому я вирішила, власне, так написати роман. Ви це описуєте настільки цікаво і настільки пристрасно. В контексті нашої розмови мені також спало на думку питання про мову. Бо, звісно, для письменників мова – це головний засіб. Це інструмент, з яким ми працюємо, щоб висловити свої змісти. І особливо в контексті ваших культур. Я колись вивчалася на класичній філології в університеті, ми читали давньогрецькі тексти. Я пригадую, що ми собі гадали, чи можна було б цією мовою говорити про сучасні речі. Бо тоді йшлося про воїнів, про тогочасні реалії. Звісно, що з розвитком суспільства розвивається і мова. І іспанська мова, з іншого боку, також має давню велику традицію. І вона має і кастіянський варіант, і каталонська мова, і її інші особливості, і прив'язка до історії, безперечно, до самореалізації. Отже, як ви розумієте еволюцію мови у часі? Чи ви вважаєте, що мова також
з людьми, з людством, який нею послуговується? Чи зараз багато хто скажеться, що і мова, і письмо, і самовираження стають примітивнішими, люди використовують простіші слова, обмежений словник, не використовують вже складніші метафори, як раніше, і про пунктуацію нерідко забувають. Отже, як ви особисто сприймаєте оцю динаміку розвитку мови у часі? Кая, розпочинайте розмову. Звісно. Мова – це живий організм, який відображає і суспільство, і час, свій вік. Отже, тут немає якихось обмежень. Як ви кажете, відбувається певна еволюція, мова розвивається, і це не тільки зараз, завжди так було, у всі часи. І мова також віддзеркалює і відображає людей. Навіть синтакс, наша побудова речень віддзеркалює сучасний спосіб життя, сучасне суспільство. Згадаємо, коли Пікассо започаткував кубізм, коли він почав зображати реальність відмінно, в той же час розвивається постмодернізм чи модернізм, і це також було натхнено десь дослідженнями у фізиці, відкриттям теорії відносності. Немає єдиної правди, тут є калейдоскоп її сприйняття. Отже, і мова відображає час і розвивається. Адже інакше ми всі би опинилися в патовій ситуації. Все, що не рухається, вмирає. А мова – це дихаючий організм. Я цілковито згодна з Каєю, з ідеєю того, що мова – це живий організм. Я би сказала, що так само і історії живуть своїм життям. Це те, що мене надзвичайно цікавить, як ми використовуємо мову, щоб висловлюватися, спілкуватися з іншими. І всі ми послуговуємося мовою по-різному. І в кожній мові це відбувається інакше. Так само слова в різних мовах звучать по-різному, а означають те саме, можуть означати ті самі речі чи почуття. І це те, що я намагаюся дослідити у цій книжці. А як я розповідала, є різні герої, і кожен розділ написаний, власне, з ракурсу світу сприйняття іншої істоти, чи людини, чи ні. Я глибоко замислювалася над тим, як би вони послуговувалися мовою. Адже, якщо вони сприймають світ інакше і бачать світ іншими очима і мають інші почуття, то і мовою вони будуть виражати це відмінно. Скажімо, жінки, які жили в Піренейських горах 300 років тому назад, а то й 400 років назад, які були вбиті через те, що вони були начебто відьмами, вони ж не говорили так, як я говорю з вами зараз. Вони використовували інші слова, інші вирази, і я намагалася це відзеркалити в книжці. Там є один момент, де оленятко маленьке, яке ніколи раніше не бачило людей, має пояснити, що якісь істоти, двоногі його зловили і забрали з рідного лісу, забрали від мами і так далі. Отже, мені було дуже цікаво спробувати пояснити людей очима тварини, яка раніше не бачила людей. Отже, я б не казала, що мова стає біднішою чи обмеженішою. Я вважаю, що ми можемо робити все, що завгодно мовою. Вважаю, що кожна людина, кожен письменник може черпати зі скарбниці своєї мови. І немає меж нашій творчості. Маємо докладатися до того, щоб мова багатіла, а не навпаки. Дуже обнадійлива відповідь. Дуже обнадійлива та надихаюча. Дякую вам. А вертаючись до причини, чому ми обрали таку тему розмови, і це пов'язано з вашими словами, ми говоримо про зростання, мужніння країни,
тобто зростання суспільства, зростання навіть людства. Чи ця метафора має право на існування? Чи взагалі суспільство здатне ставати більш зрілим, більш дорослим? Чи набувається якась колективна мудрість? Чи просто історія обертається по колу з давніх часів, стародавньої Греції, Риму, а то й раніше, і нічого не змінюється у тому, як існує людство на землі? Як ви гадаєте, Каю? Дивіться, якась циклічність все ж таки спостерігається. Я направду сподіваюся, що ми стаємо більш зрілими. О, Гасько, я дуже сподіваюся, ми стаємо більш зрілими. Хоча з цією пандемією бачимо дуже сумні події. Так, ніби ми йшли дорогою і подолали певну дистанцію, а потім нас відкинуло на 200 років назад, буквально за мить. Це дуже прикро. Всі тоталітарні режими, які набирають силу, як демократії втрачають силу, переживають кризу, як змінюється світ. Я песимістично дивлюся на це. Колись я казала, що я пишу песимістичні, сумні історії, бо я оптимістка, а тепер я вже і не знаю. Можливо, ми повернулися для того, щоб зробити прорив вперед. Хотілося б це вірити, але віри не йму. Так виглядає, що ми переживаємо темні віки зараз. Направду не знаю. Але, можливо, це діє час написати радісні оптимістичні історії, якусь збірку гумористичних скетчів варто написати. Ну, хіба в чорному гуморі? Не знаю. Знаєте, це залежить, як суспільство зуміє долати травми. І сподіваюся, що сучасне покоління, вже маючи досвід попередніх поколінь, багатьох поколінь, зможе краще долати травми минулого і сьогодення. Якщо поміркувати про сучасний світ, якщо згадаємо війну між Росією та Україною, і згадаємо, що пройшло 100 років, ну не 100, а 70 років без великих війн, то і до цього було багато конфліктів. Люди зловживають владою, часто божеволюють. Подивимось, що сталося в Сполучених Штатах зі Трампом. Подивимось, що сталося з Брекзитом. Чи ми цього очікували? Зовсім ні. Отже, не знаю. В Україні ми проводимо паралелі з сторіччям тому, з 1920-ми роками, де починався Радянський Союз, але тоді ще була надія, був ентузіазм, був вибух творчості, була нова хвиля українського відродження в літературі та культурі, а потім почався терор 30-40-х років. І ми кажемо, нехай буде відродження 20-х, але без жахливого терору 30-40-х. Так, якщо поміркувати, то 30 років незалежності – це зовсім небагато, якщо це поставити в історичному контексті. Але я мала на увазі, щоб не повторилися жахіття 30-х років 20-го століття у 21-му століття. Ірен, що ви скажете на це? Мені також важко давати відповіді на такі глобальні питання, чи робити якісь такі глобальні тези. Я також тривожуся і переживаю за долю світу, і спостерігаючи сучасні події, у мене виникає почуття подивування і суму про те, скільки ми забули. І часто буває, що скільки знань і вмінь втрачається між поколіннями. Втрачається досвід, який міг би бути засвоєний для того, щоб наступне покоління краще жило, було краще. Криза з мігрантами, те, як використовується Середземноморський регіон як інструмент політичного впливу. Можемо продовжувати цей перелік таких подій. Водночас, хочу зберігати оптимізм. І хоч
Це так? Багато що ми все ж таки пам'ятаємо, багато що закарбувалося в нашій пам'яті. Є історії, є книжки, є культура. І багато людей наполегливо працюють заради того, щоб покращити ситуацію у світі. Отже, не даю якоїсь глобальної відповіді, не знаю, чи багато ми винесли досвіду. Нехай трошки повчимося. В інших випадках ми взагалі нічого не навчилися з досвіду, але все ж таки маю надію і сподіваюся, ми будемо працювати над цим далі. Дякую. І підведемо підсумки. Я сподіваюся, ми будемо серед людей, які будуть творити зміст, які будуть докладатися до того, щоб світ став краще і люди засвоїли свої уроки. Отже, скажіть, будь ласка, що для вас означало отримати премію ЄС? І як це змінило ваше професійне життя? Як це доклало до вашого професійного зростання як письменниць? Розкажіть, будь ласка. Каю? Для мене, передусім, це було великою несподіванкою. А потім, коли я вже отримала цю літературну премію, то ніби відкрилося вікно у новий світ. Нехай не велике вікно, але воно принесло свіжий вітер. Я вийшла на ширшу аудиторію, побачила переклади на багато інших мов, що було надзвичайно. Особливо я пишу не такою популярною мовою. Я маю на увазі мову, яка не має великого ринку збуту творів. І, направду, це спонукає до наступного кроку, ще одного кроку, нехай невеликого. Можливо, він буде значимим, можливо, ні, але байдуже, адже це шлях, яким ми йдемо. Це спонукає зробити нас ще один крок вперед. І, сподіваюсь, тут я оптимістична. А для мене це була величезна несподіванка, це була велика радість. У моєму випадку моя книжка написана каталанською мовою, і вперше книжка, написана каталанською мовою, отримала Європейську літературну премію. Тому це було дуже значимо, це була для мене величезна честь. А, власне, як казала Кая, я тішилася, коли мою мову переклали на інші мови. Багато інших мов. Мови, про які я так відразу, може, і не знала. Я й не гадала, що будуть перекладені ці мови. І це чудово, це вражаюче, це просто неймовірно, коли бачиш свої слова в іншій мові. Хай ти її не читаєш, але ти все одно знаєш зміст, бо ти ж написав ці речення, ти пам'ятаєш кожен параграф і розумієш, що ось є ці імена, і це має бути ось цей епізод в історії. Отже, це прекрасно, це прекрасний досвід. Дякую величезне. Дякую за динамічну і натхненну розмову для Львівського форуму видавців в партнерстві Європейською літературною премією. Ці розмови нас окрилюють і дають надію. Дякую вам велике за цю розмову. Дякую вам, дякую Гасько, дякую всім.